Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – транспортний контроль на Миколаївщині. За повідомленням прес-служби управління Укртрансбезпеки в Миколаївській області 21 жовтня, патрульні поліцейські спільно з співробітниками Укртрансбезпеки зафіксували колони з 9 вантажівок, які намагались об'їхати польовими шляхами пункт габаритно-вагового контролю. Вага всіх автівок, як засвідчила перевірка, перевищувала допустиму норму. А 24 жовтня співробітники Укртрансбезпеки під час рейду в Миколаєві виявили маршрутні таксі, які вчасно не пройшли технічний контроль або мали ознаки несправності. Скільки габаритно-вагових комплексів діють на Миколаївщині? Скільки не вистачає та наскільки це ефективний спосіб збереження дорожнього контролю і покриття? Як контролюється безпека пасажирських перевезень в Миколаєві і області, розповість наш сьогоднішній гість в студії. Заступник начальника управління Укртрансбезпеки у Миколаївській області Олександр Гринюк. Олександр Анатолійович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Будь ласка, Олександр Анатолійович, яка допустима вага вантажу для фур, щоб не руйнувати дороги? Ну, дивіться, щоб не руйнувати дороги, це допустима норма правил дорожнього руху 22.5 пункту, є 40 тонн общої маси. І на автомобілі, який передназначений для перевезення контейнеровозів, 44 тонни допустимо. На жаль, на сьогоднішній день дуже є такі випадки тих перевізників, які не дотримуються цих норм і перевищують для того, щоб заробити більше коштів для себе, як для підприємства, не дивлячись на те, що вони руйнують наші дороги на Миколаївщині. А перевищують наскільки? Є по-разному. Є і на 3 тонни перевищують, і на 4, є і на 10, на 15, і на 20 тонн. Навіть так? Навіть такі випадки є, що перевищують навіть 20 тонн. От сьогодні приклад був, сьогодні був у нас розгляд справи. Зафіксували ми вагу 65 тонн. Перевізник перевіз в порт, перед портом його перевірили, задокументували перевантаження. Сьогодні ми йому винесли вже по новим штрафним санкціям нові штрафи, в нього більше, ніж на 50% було перевантаження, 34 тисячі гривень і 2 тисячі євро штрафних санкцій від нарахування плати за дорогу. А скажіть, будь ласка, вагове обмеження поширюється на всі автодороги? На всі автодороги, так. Чи є додаткові обмеження ваги транспортного засобу, який заїжджає до міста Миколаєва? Ну, є місцеві дороги, там, де місцеві органи влади обмежують рух транспортного засобу 24 тонни, щоб не перевищало, і 7 тонн на вісь. Вони встановлюють відповідні знаки, і водії дотримуються так же само правил дорожнього руху, не їдуть під даний знак, забороняючи подальшого руху. А ці 9 фур, які ви затримали, наскільки їх вантаж перевищував допустиму норму? Десь від 10 до 20%. В кожному автомобілі було по-різному. Було 42 тонни, 44, 48, 49. От таких. Вони везли асфальт в Херсонську область, вони будують дорогу. Це фірма, яка будує дороги. І, на жаль, вона будує дороги в Херсонській області, а з міста Первомайська проїжджає весь шлях Миколаївської області, руйнуючи тут дороги. І це не одинокі випадки, це такі, ми постійно їх перевіряємо, вони вже уникають контролю, стараються об'їхати польовими дорогами, ви бачили в сюжеті, ми їх піймали, вивели, зважили і показали всій Миколаївщині, всій державі, як перевозять вантажі перевізники даної фірми. За повідомленням прес-служби управління Укртрансбезпеки у Миколаївській області, від початку року на Миколаївщині виявили 512 авто, що перевозили вантаж з перевищенням допустимих норм. Впродовж 9 місяців Укртрансбезпекою області нараховано майже 600 тисяч євро плати за проїзд, а сума адміністративно-господарських штрафів склала понад 350 тисяч гривень. Тему продовжить Катерина Балєєва та Сергій Куропятник. 9.28 – пункт габаритно-вагового контролю, що розташований поблизу села Гур'ївка в бік Миколаєва. На ваги заїздить вантажівка фірми «СПМК-17». Водій перевозить асфальт, прилад фіксує перевантаження. Спілкуватись з журналістами водій не став. Даний водій намагався уникнути зважування, об'їхавши нас полем, де був зупинений мною і запрошений на габаритно-ваговий комплекс.
Перевантаження на 3 тони 950 кілограмів. Допустима норма – 40 тонн. Маршрут водія почався в Мегії, тож з перевантаженням чоловік проїхав 220 кілометрів дорогами Миколаївщини. Сума штрафу склала понад 3 тисячі євро. Попри перевантажену машину, водій поїхав, не відхиляючись від маршруту. В Білозерку Херсонської області, де будують дорогу. 11 вересня Верховна Рада розглянула та прийняла в першому читанні законопроєкт номер 1047, який запроваджує можливість фіксації в автоматичному режимі. Поки в Миколаївській області таких систем немає. Водії фірми СПМК-17 на ваговий комплекс приїхали без номерних знаків. Дві вантажівки з інтервалом в 10 хвилин. На камеру не говорять, поліцейським пояснили. В одного вкрали номер, в іншого – на перереєстрації. Отже, три фури за одну годину з перевантаженням. В СПМК-17 складені матеріали за перегруз. Сума штрафу складає 2981 євро. А також 1700 за відсутствие дозволу. 1700 гривень за відсутствие дозволу. Вот. Матеріали будуть направлятися на фірму. Так. Вони зареєстровані в Одеській області. Ми до них приймати рішення ніякі не можемо, тому що ми приймаємо рішення тільки на перевізників, які зареєстровані в області. На сьогоднішній день до таких перевізників, як Дурлідер, да, СПМК-17, ми відправляємо до прокуратури Одеської області всі матеріали, щоб вони подавали в суд до примусового стягнення до державного бюджету ці штрафні санкції. Я вам приведу приклад, що за вересень місяць, чисто за вересень місяць, ми на дану кампанію склали матеріалів на рахування заплати за проїзд нашими дорогами десь біля 90 тисяч євро. Зараз на Миколаївщині 9 майданчиків для ГВК та 4 спеціальних авто. Ще один автомобіль на балансі служби автомобільних доріг. Про присутність представників Укртрансбезпеки і поліції на ГВК водії сповіщають один одного в закритій групі, яка налічує понад 11 тисяч користувачів. За умов анонімності журналістам цю групу показує один з водіїв. 19% доріг Миколаївщини, а саме 900 кілометрів, повністю зруйновані. Про це йшлось на сесії облради 10 вересня, коли депутати визнали стан доріг критичним. Зокрема, ділянок траси Н-14 та Н-11. Ми звернули службу автомобільних доріг Миколаївської області щодо фінансування ремонтних робіт протягом року та здійснення перевірок на ГВК. Телефоном прес-секретарка служби Руслана Нанівська каже, керівництво у відрядженні коментуватимуть згодом. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Транспортний контроль на Миколаївщині – тема нашого ефіру. І Олександр Гринюк у нас в студії. Олександр Анатолійович, як зазначено в сюжеті, депутати обласної ради на сесії визнали стан доріг на Миколаївщині критичним. Пройшло 2 місяці. Щось змінилось у кращий бік? Ну, я також, як і всі Миколаївщини, жителі Миколаївської області, пользуються цими дорогами. Ми бачимо, що ремонтують дороги дійсно там на Н-14. Це бетонну дорогу ложать. Ну, ложать її, знаєте, не завжди так побудувати, як хочеться, швидко. Є певні технології, і воно потихеньку будується. На жаль, ямочний ремонт не проводиться тих доріг, які, от, наприклад, Н-24 Київ-Миколаїв, да, ну, не проводиться, навіть коштів немає. Я не можу коментувати дане питання, тому що воно не відноситься до компетенції Укртрансбезпеки. А щодо сюжету, що хочу сказати, що дуже зараз прийняли нові законодавства в частині автомобільного транспорту, в частині габаритно-вагового контролю. І на сьогоднішній день, якщо водій відмовляється проходити габаритно-ваговий контроль, це єдна водія вже штрафна санкція 3400 гривень. І тому зараз водії, ну, от є аргументи такі, щоб їм заїхати і пройти цей габаритно-ваговий контроль. Тобто цей штраф накладається не на фірму, а саме на водія. Якщо водій буде відмовлятися проходження габаритно-вагового контролю, ми будемо виписувати штрафну санкцію саме на водія. Скажіть, будь ласка, як саме впливає рух машини із поднаднормованою вагою на стан дорожнього покриття? Ну, звісно, що він руйнує дорожнє покриття. Наше дорожнє покриття, воно було побудоване ще, ну, в 60-70-ті роки. Капітального ремонту, напевно, ще не проводилось тих років, а розчитувались норми, ну, тоді машини були, які КАМАЗи, да?
не було таких норм. На сьогоднішній день вже помінялися норми навантаження на дорогу. Я вам скажу так, що навіть якщо вони будуть вести літом, ну, навіть 28 градусів, да, коли буде, що розрешено вже буде їхати, якщо вони будуть їхати навіть в нормі 40 тонн, то така кількість транспортних засобів, вона буде сама по собі руйнувати, тому що місто Миколаїв – портове місто, і дуже багато машин іде в порти місто. І коли навіть дозволяють проїхати, вони тим кількістю вже навіть в нормі будуть портити наше дорожнє покриття, то, що воно є. Виявляється, замкнуте коло? Ні, треба буде будувати нові дороги, коли будуть будувати, вони вже розчитані, проєкти йдуть вже не з таким, йдуть вже з навантаженням більшим. Я думаю, що вони, ну, коли будуть будувати нові дороги, вони будуть кращі. Ми почекаємо. У відеосюжеті йшлося про 9 майданчиків для ГВК та 4 спеціальних авто. Ще один автомобіль на балансі служби автомобільних доріг. Цього достатньо для забезпечення контролю за вантажівками на дорогах Миколаївщини. На сьогоднішній день цього взагалі достатньо. Ми навіть не можемо його в повному обсязі застосовувати, тому що у нас не вистачає інспекторів, які мають право здійснювати ваговий контроль. Людський ресурс. Не вистачає чому? Тому що є постанова Кабміну, яка ограничує чисельність працівників Укртрансбезпеки в цілому. На сьогоднішній день управління Укртрансбезпеки складає 18 осіб. Інспекторів, які мають право здійснювати, на жаль, 6 інспекторів на всю область, які здійснюють і габаритно-ваговий контроль, і пасажирські перевезення перевіряють. Це дуже мала кількість людей для того, щоб ми могли забезпечити свої функції в нормальному такому руслі, щоб ми здійснювали їх на 100%. А від кого залежить, щоб людей стало більше? Ми подали законопроект уже щодо збільшення численної граничної працівників Укртрансбезпеки. Кореспонденти зі служби новин Валентина Гурова та Сергій Куропятник взяли участь у сьогоднішньому рейді з перевірки маршрутних таксі в Миколаєві. І я пропоную переглянути їх матеріал. Вулиця Лазурна. Кінцева зупинка маршрутів 34 та 62. Співробітники Укртрансбезпеки фіксують порушення. У вас відсутня, в ході перевірки відсутня аптечка і вогнегасник. На підприємство перевізника «Еталон Авто» склали акт щодо відсутності у салоні маршрутки номер 62 аптечки та двох вогнегасників. Водій Сергій Богдан говорить, керівництво фірми попереджено про відсутність вогнегасників. Ну, строк придатності закінчився. Чого його возити з собою? А новий ще не поставили. Сказали, найближчим часом буде. Ось буквально на минулому тижні. Ну це якось упущено. Воно має бути постійно. Поки немає. Поруч автомобіль 34-го маршруту. Технічний огляд відсутній. Ну так прогавили, гаву поймали. Що таке? Погибати за це? Транспортний засіб не пройшов техогляду. У нього відсутній чинний протокол ОТК, обов'язкового технічного огляду. З подальшою перевіркою даний транспортний засіб був знятий з маршрута. Пройти техогляд, отримати протокол технічного стану, потім транспортний засіб може вийти на лінію. На кінцевій зупинці маршруту номер 88, побачивши машину Укртрансбезпеки, один з водіїв з'їжджає з маршруту. Інспектори наздоганяють. Документи в порядку, наявні вогнегасники та аптечка. Втім, інспектор робить зауваження щодо стану салону, в якому перевозять пасажирів. Ще один водій 88-го маршруту отримує зауваження від інспектора щодо незадовільного стану колеса. В салоні автомобіля встановлено додаткове місце для сидіння. Співробітник Укртрансбезпеки складає акт на підприємство перевізника з обох приводів. Водій Олександр Фомін говорить, в салоні додаткового місця нема, просто пуф. А стан машини в цілому нормальний. Як робоча? По ходівці нормальна. Кузов бажає невеликого ремонту. Ну, салон також можна трошки освіжити, але це все після зварювальних робіт. Підмітаю, мию.
прибираю. Наступна кінцева – маршрут номер 15. Тут на водіїв доводиться чекати. Побачивши інспекторів Укртрансбезпеки, розійшлися. Один водій повернувся. На папері Іва буде складено за незадовільний стан стадіону. Видано припис на усунення. На ще одній автівці за відсутності водія виявили пошкоджене колесо. Показали диспетчеру маршруту. Та попередили – машину буде знято з маршруту. Водій не з'явився. Вони посидять. Як оказалось? Ну, як опинилась на маршруті? Продивились, так може чогось не помітили. Завтра буде все усунено. Вже зняли таблички всі. Миколаєвець Андрій Тюрінков частіше користується двома маршрутами – 8-м та 44-м. Якістю в цілому задоволений. На цих маршрутах переважно більш-менш у належному стані маршрутні таксі. Тобто особливих претензій нема. Але Терещенко рідко їздить маршрутками. Якість її не влаштовує. Половина маршруток, вони вже вичерпали себе. Дерчать, торохтять, їхати неможливо. Розумієте? Начальник управління транспорту Миколаївської міської ради Дмитро Попов говорить, результати рейдових перевірок Укртрансбезпеки в подальшому будуть враховуватись при заключенні договорів із фірмами-перевізниками. Так, як ми сьогодні не виїжджали, наших актів там немає. То Укртрансбезпека. Потім просто, коли відбувається конкурс, надає свій аналіз по кожному перевізнику, чи були у них порушені ліцензійних умов або ні. Під час рейду представники Укртрансбезпеки перевіряли у водіїв наявність документів, вогнегасників, аптечок, технічний стан автомобілів. На сьогоднішній рейдовій перевірці ми зафіксували численні порушення. Це відсутність той же самої аптечки, тих же самих вогнегасників, незадовільний стан транспортного засобу, тобто салону, обивка, обшивка сидінь. Це все зафіксовано в актах і буде розглянуто начальником управління Укртрансбезпеки Миколаївської області. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом фірм-перевізників. Приватне підприємство «Іва», яке обслуговує маршрут номер 15, всі вказані номери не відповідають. Директор приватного підприємства «Пік» Віктор Міроненко не знає, що з їх маршруту зняли автомобіль. Я не готовий сказати вам. Зателефонуйте пізніше. Пізніше на дзвінки Віктор Міроненко не відповів. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Оксана Анатолійович, і якщо підбити підсумок, які результати цього рейду? Ну, я вам точно ще не скажу, скільки, тому що матеріали хлопці ще будуть задавати завтра вранці. Звичайно, готуються вони в роботі, але... Ну, сьогоднішня перевірка нам показала. Ми цей тиждень почали відпрацьовувати всіх перевізників, як вони готуються до осінньо-зимнього періоду. Сьогоднішній рейд також був в даній перевірці, як перевізники... Ну, дотримуються чинного законодавства, як вони дотримуються правил дорожнього руху і всю документацію. На жаль, саме більше мене розчарувало, що зафіксовано два автобуси, які виїхали на маршрут без проходження технічного огляду транспортного засобу, який вони повинні проходити раз в півроку. Це основний документ, який дає право перевізнику здійснювати перевезення пасажирів на маршруті. Це буде відражено в ліцензійних умовах, коли ми будемо здійснювати перевірку ліцензійних вимог. Ці порушення, які були зафіксовані протягом періоду ліцензії, вони всі будуть перевірятися вже і фіксуватися в ліцензійній перевірці. Я завжди казав і буду казати, що лице підприємства починається з водія, з автобусу, як він себе припідніс, показав, і як суспільство бачить це. І це вже є лицем керівництва і є лице фірми. Правильно? Ми бачимо, як відносяться перевізники. Я розумію, що дуже таке грошове становище перевізників. Вони не мають сильно багато коштів для того, щоб оновити транспортні засоби, щоб зробити капітальний ремонт. Але все одно потрібно. Я приведу приклад, що в прошлому році, коли ми здійснювали такі перевірки, то ми за перші 2-3 дня у нас було складено в прошлому році десь 50-60 матеріалів. В цьому році вже набагато менше, у нас десь буде до 20 матеріалів. Я вважаю, що це дуже показово, що за рік люди змінюються. Вони не можуть змінити перевізники, не можуть там змінити, ми хочемо так раз і завтра все змінено.
іде, потихеньку йде. Саме велике досяження до мене на цій посаді, що я тут знаходжусь, да, начальник заступника управління. За цей рік у нас відсутні дорожньо-транспортні пригоди з вини ліцензованого транспорту з погиблими. Нема. В прошлому році було 7 загиблих, в цьому році 0. Я вважаю, що це дуже велика робота проведена з перевізниками. Я їм дякую. Вони все одно вони міняються в найкращу сторону. Є, ми бачимо, що є. Ми показуємо на їхні недоліки. Але втім вони все ж таки стають на шлях, так, щоб все було добре. А на що в першу чергу ви звертаєте увагу під час перевірок пасажирського транспорту? В першу чергу. В першу чергу звертаємося на технічного контролю. Чи водій пройшов медичний огляд і автобус чи пройшов технічний огляд передрейсовий. У мене зараз будуть запитання до керівництва, як механік випустив автомобіль на лінію без технічного огляду. Як механік випустив автомобіль в такому состоянні, державі такі от двері, які вже, потім ми бачили всі сюжети в інтернеті, що відпали двері. Нами був вибран 15-й маршрут не зря, тому що на 15-му маршруті пару днів назад відпала входна двер, де громадськість бачила в Фейсбуці, висвітлила. Ми це все теж дивимося, робимо аналіз і при перевірках щоденних на пасажирському транспорті ми виходимо на ті маршрути, де більш скаржиться населення на ці маршрути. І що було, відпала двері, що пасажири випали з машини? Ні, просто при відкритті повністю відпала двері. Угу. А в чому специфіка перевірок міського пасажирського транспорту? Ну, вона не відлічається від пригородного, від міжгороднього. Ніяк не відчисляється, не відрізняється. Перевіряються ті ж самі пункти, ті самі документи перевіряються, ті, що повинні бути. А яка відповідальність передбачена для водіїв маршрутних таксі, які вчасно не пройшли технічний контроль? По-перше, це є одним із порушень, таких серйозних порушень ліцензійних вимог. Штрафна санкція за це буде накладена на підприємство 1700 гривень, 100 неоподаткованих мінімумів. І автобус знятий з маршрута, поки він не отримає проходження ОТК, він на лінію не вийде. А якщо на маршруті виявляти несправну машину, чим це загрожує водієві і фірмі-перевізнику? На жаль, на сьогоднішній день ми її не зможемо оштрафувати, якщо машина не в технічному, несправному состоянні вигляді. І якщо салон, ми робимо попередження письмове. Якщо водій або підприємство не виконують наше попередження, ми потім налажуємо штрафну санкцію 680 гривень за невиконання припису. Ой, сьогоднішній рейд, наприклад, коли машини були випущені на рейд з такими несправностями, чим це загрожує фірмі і перевізнику? Там будуть і штрафи 1700 гривень, і будуть письмові попередження, приписи для усунення порушень. Якщо не будуть усунені порушення, це також потім буде штрафна санкція. А сам наперед, це йдуть у них, ми на кожне підприємство є діло. Да? І ми, коли при перевірці ліцензійних вимог, ми потім це піднімаємо, щоденні їхні акти, зауваження. От Дмитро правильно сказав, ми на конкурс подаємо ту інформацію на кожного перевізника, яка в нас є за період, от договір заключений був з ним на 5 років. Ми за 5 років даємо інформацію, які були в нього порушення на цьому маршруті. І при проходженні наступного конкурсу це всі матеріали піднімаються, дивляться і будуть вважатися, кому надати на перевагу в конкурсі на наступному разі. Сьогодні ви перевіряли маршрутні таксі приватних перевізників. А чи здійснюєте ви перевірки електротранспорту, трамваїв, тролейбусів? Автобусі. На сьогоднішній день ми не здійснюємо такі перевірки, як по автобусам. Ми тільки проводимо технічні розслідування, якщо в них були дорожньо-транспортні пригоди з таким видом транспорту. На жаль, електротранспорт на сьогоднішній день у Миколаєві бажає лучшого. І сам транспорт, і електромережа, яка йде, подається, стовби і проводи, це все потрібно керівництву. Вони ще знають свої такі болючі місця. Вони знають, все впирається в кошти. Ну, на цій оптимістичній ноті завершуємо наш ефір. Спасибі вам, Олександр Анатолійович, що прийшли до нас в студію. Олександр Гринюк був в студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема. Підкаже наступний день. На все добре.